серпні або вересні я вже вирішила, що залишу індиків на зиму. Стало питання з кормами, тому насушила різнотрав'я з свого садочка. Траву косили газонокосаркою, вона з насінням вже порубана. Ну, їдять, як насправді, так собі. Але ж зима, який зараз вибір? Ще до середини січня можна було щось знайти, поки сніг не випав, щось зелененьке. Ну і відсотків 20 в корм я додаю цієї трави. Маю плейлист «Чим годую індиків». Також є список відтворення з назвою «Індики» з загальною інформацією. Для індиководів буде цікаво. Всім гарного дня, підписуйтесь на канал. Пока-пока!